Для створення міні-копії не обов'язково бачити будівлю особисто. Викладач Запорізького національного університету створює паперові моделі відомих соборів Європи виключно за допомогою інтернету. Чоловік передивляється фото, відеоекскурсії та креслення. Біля соборів я не був. І навіть якби я був, я не зміг би зібрати стільки матеріалу, який мені потрібен. Тому фото і відео туристів – це велика допомога. Нове хобі чоловік відкрив для себе у 2018 році. За цей час встиг створити вже 9 соборів – Кельнський, Римський, Реймський, Севільський, Міланський, Собор Святого Віта та інші. Працює майстер у техніці женігамі або інженерного орігамі. Зацікавила тим, що вона передає мереживо. Може передавати вирізання, може передавати деталі, а архітектура, саме готична архітектура, вона до цього більш придатна, ніж романська. Ще одна перевага цієї техніки – легкість у транспортуванні. Адже усі частини соборів складаються у площину до 1 сантиметра. Роботи майстер створює у співвідношенні 1 до 100. Я іноді людям показую на деталь, яка у співвідношенні людина і частина будівлі, можна себе почути, який би я був, якби був поруч. Хобі допомагає чоловіку і в основній роботі, адже біля цих паперових моделей він вже встиг провести імпровізовані лекції. Була маленька виставка в нашому корпусі в одній з аудиторій, де роботи були виставлені. Одна була зібрана повністю, одна була частинами. І студенти всіх курсів приходили, дивилися, і ми спілкувалися. Теж було цікаво, як це робиться, як воно взагалі відбувається. Зараз чоловік виставляє декілька своїх робіт у музеї Запорізького національного університету. Але до цього вони вже встигли відвідати виставки у Мелітополі, Полтаві та Києві. Сьогодні в Олександра вже є багато напрацювань на подальший розвиток свого хобі. Але поки що він воліє тримати їх у таємниці.